7 листопада відзначала ювілей мукачівська художниця Віоріка Вілашек. Розповідає, що малює протягом усього життя і що саме це допомагало заспокоїти душу у складні життєві моменти. Життя так складалося, що я з дитинства отримала інвалідність, була прикута до ліжка, паралізована, і були різні випадки життя. Чимось треба було займатися, не ось чимось, а це була потреба моєї душі. Трошки писала і вірші, і малювала. Одним словом, старалася чимось зайнятися. З такої нагоди у фоє Мукачівського драматичного театру відбулося урочисте відкриття благодійної виставки продажу «Окриляє душу рідним краєм». Це зараз я просто клич такий дала благодійний, щоб життя бурне таке, сумбурне, важке зараз життя. Кожен своїми справами зайнятий, кожен свої проблеми і якось забуваються у суєті про тих, хто лежить, про онкодіточок хворих, про інвалідів, про воїнів АТО. Щоб привітати ювілярку та підтримати у благородній справі, зібралися рідні, близькі, друзі та колеги. Я знаю, ту людину – це такий живий мотор. Ти ще не встигаєш подумати, в неї вже кілька кроків наперед, в неї такі сумасшедші, шалені ідеї, і вона їх настільки швидко може в житті провертати, організовувати. Тобто то людина з величезним серцем. Бажаємо надалі залишатися такою чудовою людиною, сильною духом. На аукціон виставили свої роботи і відомі художники, і учні пані Віоріки. Учениці 13-ї школи сьогодні подарували ювілярці душевні пісні у власному виконанні. Зібрані шляхом аукціону кошти будуть перераховані хворим дітям, які знаходяться на лікуванні у онкологічному відділенні обласної дитячої клінічної лікарні.